А центральним матчем другого туру чемпіонату України з американського футболу стало протистояння у Києві між столичними слов'янами і одеськими піратами. У цьому поєдинку з рахунком 21-17 перемогли господарі поля. З початку матчу їхні атаки приносили результат, але у другій половині пірати зрівняли рахунок, а у завершальній чверті навіть вийшли вперед 17-14. Розв'язка відбулася на останніх секундах, коли слов'янам вдалося зробити переможний тачдаун. Наступний великий футбол по-американськи відбудеться у Києві 23 травня, коли відбудеться столичне дербі лідерів і їхніх переслідувачів, головних переслідувачів групи А чемпіонату – бульдоги-слов'яни. Американський футбол поступово завойовує свою аудиторію. Розгадати секрет популярності такого футболу у Сполучених Штатах простіше тим, хто сам грає і забиває. Наверное, то, что это максимально доминирующая игра, то, что максимально ты можешь проявить свои все скоростно-силовые качества, можешь проявить свой характер, силу воли. Ну и, наверное, то, что здесь проявляются все физические качества, которые есть у человека. Скорость, выносливость, координация, ну и мощь.